У Бородянку викликали спеціальну екологічну лабораторію перевірити чистоту повітря. Місцеві жителі скаржаться на забруднення тут уже кілька років. Звинувачують у шкідливих викидах незаконні підприємства поблизу. Тому і вирішили провести екологічну експертизу повітря. На місці події побувала і наша Мілена Терещенко. Спеціальна лабораторія екологічного моніторингу зовні виглядає як мікроавтобус, але всередині тут повно спеціального обладнання. Кожне вимірює наявність окремої речовини у повітрі. Лабораторію викликала народна депутатка Ольга Василевська-Смуглюк на прохання місцевих активістів. Адже вже кілька років люди тут скаржаться на неприємний запах. Підозрюють, місцеві незаконні підприємства викидають у атмосферу шкідливі речовини. Одним з головних забруднювачів називають завод по виробництву хімічної продукції «Тайкун». Три лінії стоїть, це в тих протоколах відображено. Три лінії стоїть з виробництва суперконцентрату барвника полімерного, три лінії стоїть з виробництва пакувальної сітки. А запах, розумієте, задихаємося кашлем. Включили ще маленьку лінію по виробництву цього суперконцентрату. Ще гірше стало. А представте, що їх шість працює. Активіст Роман Шнуренко першим почав піднімати тему забруднення бородянського повітря. Він розповів, підприємство «Тайкун» з'явилося у селищі ще у 2007 році. Проте і досі немає жодних підтверджень, що воно працює законно. Ми вимагаємо, надайте екологічний висновок. Немає. Надайте дозвіл на таку діяльність у межах житлової забудови селища. Немає. Відповідає ваше виробництво державним санітарним правилам? Не відповідає. Це полімери. Суперконцентрант полімерних виробників. Активіст каже, що за цією справою поліція навіть відкрила кримінальне провадження. На даний момент розслідування тормозиться. Справу забрали були в Генеральну прокуратуру, щось вона там полежала, знову вона прийшла в Бородянську, відділ поліції, в Бородянську прокуратуру, в Бородянське відділення Фастівської місцевої прокуратури і в Бородянський відділ поліції. Натомість нам обіцяють з червня місяця, що вони це все хоча б арештують. Проте підприємство й досі працює. Щоб зафіксувати цей факт, місцеві викликали поліцію. Поки не замірять, а тут ось допомоги приїхати. Поки не замірять, що ви хочете вивезти, чи поїхати сюди, перекриємо. Тим часом екологічна лабораторія вже завершила тут роботу по заміру шкідливих речовин у повітрі. Разом з екологами та активістами їдемо на ще одне підприємство. Зараз ми вже знаходимося на іншому об'єкті. Позаду мене ви можете бачити завод під назвою «Алюпол». Він розташований в декількох метрах від житлових будинків, і місцеві мешканці це підприємство також вважають небезпечним. Це підприємство також працює у Бородянці з 2007 року. Тут виготовляють вироби з алюмінію. Місцеві такому сусіду не раді. Воно виділяє алюміній, яким ми дихаємо. І якщо вони вечором зливають відходи, ці, які вони роблять, тут нема чим дихати. Тут ми задихаємося. У нас навіть рослини не так ростуть, як раніше росли. У нас усе пропадає. Наприклад, огірки посіяли, вони пожовкли і пропали. Все. Такого раніше не було. Там щось палять. Що вони палять, я не знаю. Усе дим іде сюди, на цей куточок особливо. Доходиш, отак сюди десь підходиш, починаєш щось давити, починаєш кашляти. Не знаю. Приходиш на роботу, я в інтернаті працюю. Воно давить щось мене. Не знаю, не можу я. От кашляти, давити. Люди підозрюють, подібні викиди серйозно впливають на здоров'я тих, хто живе поруч з підприємством. Дуже багато людей у нас померло. Онко. Ми дуже просимо, щоб розібралися, щоб його чи закрили, чи... Ну, просто ми страдаємо, ми дуже страдаємо. Тому екологи здійснюють заміри повітря і тут. Про результати еколабораторія пообіцяла повідомити в кінці цього тижня. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».